Для чого, поляці, ПО-вці зробили Польщі такий кризис парламентарний, який сон на день дійсніший? Państwo liczycie się z tym, że będzie używając siłowy. Marszałek Sejmu zobowiązał komendanta straży naszego kraju. To jest jego decyzja. Jego nie tylko polityczna, ale też prawna odpowiedzialność. Jeszcze raz, dialog jest potrzebny, ale na gruncie prawa nie będziemy okupować mównicy sejmowej, chyba żeby doszło do wniosku, na przykład, żeby naszych posłów wynieść przed rozpoczęciem, ale to wydaje mi się byłoby absurdalne, 20 parę dni nie wynosili, teraz mieliby wynieść. No, eskalacja konfliktu zawsze są od strony odpowiedzialne. Нам не хочеться ескалації, але пошанування права і шукання розв'язань. То для чого поляці так, же аж так, же в великій королівській Польщі, Жочепосполітій, жонзом по 8 лет розміром поємношом мозгу Кличко українського в політичному сенсі і в інтелекті, і аж по тилі лет родом коня Польща, родом великі афери, зраджаємо і виставляємо на цілий світ на пошмівісько. І все єдно. Вони пхаємося пром так, що ніби то щось відзом знаємо. Ну, напевно, що знаємо. Знаємо поляків, ваш інтелект, вашому, дякую Богу, не всіх, душе. В Драдецьком вони знають, як маркетолог вивчив той ринок маркетологічний, в якому він буде те свій товар спродавав, підстави його економіки. І для того він так сміло ще пха. А поляці так ще сміло починаємо ще бач, бо кричали, що вони всі проти комуністів вийдуть, або ж там мільйонів в Польщі, а виходила тільки солідарність. Решта тільки сиділи в тих кундлях, а потім пішли служити посткомуністам, тим самим Болькам і Єрузельським. І скотина то зна. Петро ще боє того, що буде щось потім, не йому, а його оточенню. А скотина ще не боє. Для того і мовить, що страж маршалковська буде діла не по праву. Тобто він вже за Жеплінського визначив, так само як Жеплінський за Сенат все визначив, диктував ПО-вським політичним становіським. І подовжив тим шляхом і Схитина. І напевно він знав, що той свій кодовський електорат паскудний, здрадєцький, антипольський, левацький, комуховський, і он так діє, діяло, як гауляйтер між двох розбірових панств, роси там, і німець. З тих німець, з якими замість того, щоб проводити контакт нормальний, вони проводили контакт на колянах. Навіть не клинкаючи, а робимо ляски тим німцям. А німці то чули, і консеквенції мами по день дійсніший від того відчування, від тих зрадівських пенєзів і решта. Для того вони мовлять, що якщо мене заберем, і, ну, треба уміти забрати цей стражі маршалковський, треба під дупи дати колянам, збуто зжучить, щоб то не тільки заболяло, а щоб то медійне заболяло, щоб то понижало його. А не так, що він буде понижав польським, а його будуть тягнути, а він як меншинник, псевдоменшинник буде вирабив, розрабив, а поляці будуть плакали і виходили в кодовці, і будуть пуч, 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 муха прийде, пуч, якщо хтось прийде, все у них пуч, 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 як такий самий пуч, як вони на колянах робили ляски, як німцям, так і росіянам. У них той сам єдин пуч. Ну і відома жить, що Схитина заграв ще до такого стопню, що то відчуття влади, яке він мав, і якого бракує на день дійсніший у нього, в тих нейронах мозку головного, який через ретикулярну інформацію по вегетативній системі
с кровью разносим силом по целому телу и смущаем то тело болеть. От браку этого эндорфину, от сатисфакции этой влады. Но это палится достаточно звукова причина. Медична. Мы тут не сом в медицине, мы варже тут в политике. Друга причина така, же он мови, же маче только два выбора. Люб вы не вытягаче и моих послов, того шерби паскудного, паршиво, добже. Со страшным Маршалковским, и он не чонгнул, и целые газеты целого свята. Меншиника робим за скитины. Ну, курде, ну смешно то. А для чего он так робит? Бо он розраховує на свой паскудный электорат здрайцев. И самая главная причина, что зеленые людики, то не те людики, в немецких хелмах, касках, и российские, с Крыма, из Донбасса, зеленые людики. Скитин розраховує на зеленых людиков, которыми есть сами поляцы. Они барже здольны здрадить, спшедать своим маткам, меньке, своим родном Польске, свой край, своим ойчизне, в которой уродилище, в которой виховалище, в котором не довиховывали некоторые посткомухи их. И они кричат: коммунисты, злодеи, русы, украинцы, все у них злодеи. И кричат до тех пор, до пуки они уж запоминаем, в який сенс, что за причина была того злодейства от всех. Бо кричат преважно те, которые, ну, очень файно жили, мешкало еще им за коммунизм. А кричат они сейчас только для влади, же як покшичишь, то возьмешь, прийдешь до влади, будешь псевдосолидарношовцем, тебе возьмем в ПО, и будешь кранчил фарсы, форсы, псезафери. И их электора так само. Запомина, яком офяром досталася та польська им, всім. Для того місяць часами диві, для чого Польська ще через Дух Святий чимася, ще не взмяжжена в гумні в війні паскудних розбіровців, які тримають люди за сміття, руста решта, і по тим вчорайшим чи якимсь барбажинським акті знищення помніка Хучі Пінянський, паскудний акт, і навіть наша кохана комушка Ева Семашко юж вистомпіла з таким визванням, же вон піона, же то зробили в огулі українці, люб українці націоналісти, люб були хто там, правий сектор, люб Азов, тільки з єдної причини, же були помильоні правий сектор, чи щось там було написано з помилкою на російський язик. Тобто, як гдиби то без помилки написали чи паскудні провокатори, які висплодували той помнік польським офярам Хути Пінянської. І ще треба розлічити, чим, хто докладне, бо вішаємо то на дивізії Галичина, яка була першим дивізієм українським, потім по 44-му року. А мовим, що це зробила 4-та дивізія. Але втеді 4-та, то вже ніби і не Галичина. Треба з тим, і тим більше СС, то ні, жодних опроч німців СС не було. А то тільки така назва була, ідіотична. І то, власне, позитивні, що Ева Семашко так ще виповідала. Нарешті деньги. Але в наступний, не дай Бог, раз, коли напишемо щось без помилок, то знов повішемо на українців, люб на правий сектор, люб єше на когось. Лень, глупота, лайдацтво і глупощ – такі самі гжехи поляці,
і так само не тільки одного, а й цілу націю, цілий край кара за то, Бог всемогущий, щоб люди нарешті навчилися бути людьми, як по створенню Божьим, а не по створенню паскудних шатанів, які роблять з людей діаметрально інше створення, ніж те, яке зробив Бог. Так що, поляці, душі тих поляків пачом на вас, на вашому як похотерському, так і тхужовському дьявольнош. Zapomnieli, jak wyglądały obrady, kiedy obrady prowadził pan Niesiołowski, czy pan Schetyna, czy pani Kopacz. My pamiętamy to wszystko. Chcemy dać odpór. I mówię wprost, tej władzy nie da się obalić siłą. I jest cała rzesza wyborców PiS, którzy są gotowi obok policji, która ma ustawowy obowiązek bronić demokratycznie wybranych władz. Że jest cała grupa rzesza ludzi gotowych bronić tego rządu na ulicy. Spontaniczna organizacja. Dlaczego Polacy w Armii Krajowej i to podczas okupacji był względny porządek? Również dlaczego w ukraińskiej powstańczej armii też w czasie walki окупації України був теж взглядний порядок. Опроч того, що вони на самому початку себе постріляли, прийшли до спільної резолюції, і потім був дисциплінований порядок. А для того, що там були сонди всіх паскуд, здрайців, різних каналів. Але ж власне зараз, дійсно, жодні сонди польові не потрібні, бо в Польщі сон демократія. І зараз навіть вивіди заграничні, ворожих країв, можуть не видавати жодних пенензи, зробить то за них сорож. І то з демократичним інтенцієм висадження пропольського жонду, панство воше пропольське, демократичне рівніш, і нав'язування своїх спідавчих жондів в Польщі. Політичні партії, навіть і в Україні, і в інших краях, таких трохи острих, горонших, набираємо до себе не тільки таких демократичних, хилих і слабих послів, а таких послів, які могли би розрулити, розкеровувати в тому ситуації барками, плецами, своїми постачами, дочечь до порозуміння, дочечь до мовниці парламентської, щоб її не заклучали, щоб їм не заклучали, бо чонгле так я дівально, коли опозиція заклуца, а влада іде знов до дє, до виборів. Що тиждень вибори, що місяць, і чи вияснюють народу, а народ пове, а по який хшан ми вас там вибрали, що ви би нас до яко дичаки до нас лажили і кожен раз чепили, даваючи знову вибори, є що щось там, народ, ну, як і те народ теж, так і курди, в Польщі, олух царя небесного, що пуч, завжди буде сонце. Так і то теж нестети народ вибирав 8 лет Туска, який забив своїх найліпших людей, панство 96 пускопатріотів, і замятав цілий час, замятав допіра під диван, то всіх, та протусковська партія, що той мотлох подальський, посткомуністичний, і ніц не може зробити, бо то якби демократія, але тільки не польська вплива на Великобританію, на німці, на Росію, а цілий час те краї впливаємо на польське. І не тільки за взгляди пенензи, і не тільки так вплива через корупцію, вивіди, що ну там, або ж там 200 послів, там 150, 100, дал їм 100 мільйонів, сам залатвив справи, щоб впливати нам через Польщі на інші краї, решта. І так ще трва, а потім
захачил еще этих послов через что-то там, через криминал, еще что-то. И так трывает, как и в часы радянские, все вишем и делаем только то, что коммунисты им запрокламовали. Так не только через то. Сам народ в Польше еще такой самый. Дай он будет забивал брата, дай он будет здрадзал брата, дай он будет робил все, что. И на додаток будет робил все, что робит дьявол. А потом влончать дурня, сгрывать идиота. И говорит, что я не видел, я не знал, я не. Он читать не умеет, Библии нема нигде. Все под заказано, а сам он идиота, а я не знал, я там так, не тутешний, я не стонд. Я кидыш там с тих иных, поза Урала был здесь. Я там небыто поляк, а уж потом через, за 5 минут не поляк. Так и народ пострадецкий, его треба еще кренчить, чтобы то поляк стал поляким. А тут так и кризис пальмовый. Чунга-чунга, власть на джева. На пальмы, оранутаны и целый свят уж смеет еще не с тих кодовцев, а уж целый польский. И что то подоба еще полякам, вон те. Але они нес не робим, чтобы то заключить, чтобы так не было нигде, чтобы, ну, приоративнее до Польски не ставил еще целый свят. Они то не робим, а то они сделаем. Ну, принаймні, виходжуть, не тільки в Фейсбуці влазять на монітор, а десь виходжуть, збирають чим. Але то теж дорого, куди люди плацом, може, прави останні форси на утримання своє, бо все дорого. Але по-іннему як поступить? Отдать свій край на попрання тих пашкуд на посмівисько. Чи отдать своїх дітей в педаль стан, чи в здрад стан, чи є ще якийсь стан, паскуд стан. І так, так і покоління поза станом все. А інний край бендом тільки форси заробляли на таких маріонетках, як Польська, Руніш Україна, Єша. Для того поляці АК і УПА були здольні порадити собі. С драйцами, шпегами и ружными каналями, бо у них были сонды. Чпок нема. Як сам алюзий не разуме, тен паскуда с драйца, пк нема. А для чего так пшеграла солидарность? Бо в ней, у ней не было тих сондов. Не было, не могла, не была здольна та солидарность, бо сама ледве отдыхала. Вальчить с таким агрессивным, паскудным каналем врогим, как жонт Ярузельского, Калмухи и решта. С таким войским, с таким народом тхужовским, как и по 10 квітня тхужовским 10-го року. Так что поляцы, не бончте таки, и свят не бенде до вас таки.